У мене 30% на телефоні залишилось, мені треба зняти відео. Ми справимося. Я надію, що ми молодці, і ми справимося. Ну, будемо надіятися, що ви надієтесь також. Нарешті я тут. Нормально. Мене дуже давно не було на Ютубі. І все було через те, що... Шукала мотивацію. Коли я захочу говорити англійською на Ютубі знову, я зрозуміла, що це тяжко знайти мотивацію, тому що чим більше роботи перед тобою стоїть, тим тяжче її починати. Взагалі, я дуже багато про що подумала, тому почнемо з того, що сьогодні я буду робити дуже цікавий мейкап в азійському стилі. Багато мейкапів в англійському. Чому я кажу в англійському? Так що спочатку я нанесу базу, перед цим я нанесла... Що я нанесла? Серум. Я буду українською серум. Так, сиворотка. Сиворотку. Потім я її закрила кремом від захисту сонця. Я завжди набагато зручніше вже робити контент нашою рідною мовою. Коли ти на початку починаєш вести Ютуб і намагаєшся говорити українською навіть, це набагато складніше, ніж говорити в реальному житті, тому що ти намагаєшся одразу підбирати слова. Розумієш, що ну, намонтувати там ти багато не намонтуєш. Коли навіть своєю мовою тяжко, то що вже говорити про англійську? Ситуація з моєю англійською на моєму Ютубі не склалася. Що хочеться робити контент для своїх рідних. Ось ще одна база, щоб не було червоного обличчя. Inglot Green HD. Тут в мене є прищик. Я його краще закрию саме так. Саме цією зеленою базою. Не повірите, наскільки багато я про це думала. Є купа блогерів, які живуть в англомовних країнах, але все одно продовжують робити контент своєю рідною мовою. Через те, що вони, по-перше, його почали робити своєю мовою, а по-друге, через те, що я, можливо, наведу на цьому відео декілька причин, чому вони це зробили. Так, я наношу консилер. До речі, дуже популярний, я багато в яких блогерів бачила його. Він уже у мене такий грязненький, ну дуже грязненький. Я вже навіть не бачу назви. Я його спочатку наношу, але коли я нанесу базу, можливо, я його нанесу ще. Багато консилеру не буває. Я багато над цим думала і задумалась, що навіщо себе ламати, навіщо робити контент для чужих мені людей. Я краще робитиму для своїх рідненьких. Рідненьких, гарних, чудових українців. Я недавно подивилась, що наносити базу пальцем не можна. Тому я її нанесу кісточкою. Тоді рівніше лягає. Тут також потрібно нанести, бо не дуже гарно, коли видно перехід. Хоча з цією базою переходу не побачиш. Вона підібрана тон в тон, хоча багато хто мішає бази, я не настільки багата людина, щоб мішати бази. Мішати бази – це ще треба вміти. Якщо база реально дорога, нормальна, то вона тільки одна, принаймні зараз, принаймні тут. Ви, мабуть, будете задаватись питанням, чому саме я робила контент англійською. Ну, тому що я хотіла осягнути більшу публіку. Це не суть. Правда ж, це не суть? Ви ж не думаєте, що я хотіла зрадити вас? От і правильно, не думайте. Я реально задумалась. Хочу розвивати український блогінг. Хочу довести, що українці чогось варті. Він має право на існування таким, яким він є. Веселим, тупим і саме українським. Базу я нанесла, але прищик я бачу його досі. Засвітлимо ще трішки ці зони. Губи також засвітлю. Тому що доведеться робити азійські губи, маленькі, пухленькі. Головне, щоб здоров'я було. Піду помию руки. Я швиденько. А над відео, в принципі, потрібно завжди заморочитись. І це також вбиває мотивацію починання знімання відео. Кола. Чеська кола. Мабуть, тут менше калорій. На смак вона взагалі інша. До речі, якщо так задуматись, зараз час
величезної трансформації, і багато хто починав свій блогінг з російської мови. Хтось перейшов на українську, хтось не перейшов. Але зараз саме час показати, наскільки ми класні, хто з нас саме є українці, наскільки ми молодіжні, вайбові і просто класні люди. Взагалі мені подобається ось цей вайб. Я просто подивилась на цю фотосесію і сказала, так, цей мейкап я точно зроблю. Але, мабуть, з лініями треба почекати. Спочатку треба очі. Намалюю міжвійку. Міжвійку звучить як жуйку. Міжуйку, міжвійку. Це якісь, я вже його показувала, це Maybelline. Я дуже люблю олівці, які висовують їх. Можна викручувати. Так, музичку. До речі, в багатьох мейкапах міжвійка просто вирішуюча. А поки я тут зараз говорю про україномовний контент, скажіть мені, що б ви хотіли ще обговорити, можете написати в коментарях. До вас питання, що ви по цій темі думаєте. Напишіть в коментарях. Може, реально нема над чим так сильно паритись, як парюсь я. Наприклад, на стрімах на Твічі я зрозуміла, що достатньо немаленька кількість людей намагається відновити, вибудувати саме україномовний контент і підняти саме український Твіч. До речі, підписуйтесь на мій Твіч. Я якраз після цього мейкапу піду на стрім. Іноді на своїх стрімах я би залюбки робила якісь мейкапи. Тому приходьте, кидайте. Кидайте фотографії, які мейкапи ви хотіли б, щоб я спробувала. Можливо, я щось виберу. Я, до речі, хочу пофарбуватись в блонд. Знову, тому що це був би раз третій в моєму житті. Я постійно з блонду повертаюся в свій рідний колір волосся. Рано чи пізно знову розумію, що, блін, я себе в блонді більше кайфово відчуваю. Хоча, по суті, я мала б себе відчувати кайфово в будь-якому своєму стані. Так малюються азійські очі, тому що я реально хочу зробити це в азійському стилі. Життя живу і вчусь досі малювати лайнером. Ну, коротше, воно не рівно. Ні, макіяж насправді займає чимало часу, щоб зробити його маленьким, достатньо маленьку лінію зверху та знизу. Посередині не потрібно, щоб він не здавався широким, щоб він саме звужувався в цю сторону. І верхня частина губи. Тепер наші очі плюс-мінус схожі на азійські. Нічого так добре не справляється для підправлення, як консилер. До речі, якщо намалювати айлайнером і потім додати консилер під айлайнер, він виглядає набагато рівніше. Так, де цей мейкап, який я хотіла? Стопе. Куди він дівся? А куди він дівся? Я ж тільки що малювала. Ну добре, доведеться самому. Куди воно ділось? Я думаю, що краще зробити контурінг зараз. Капець! Реально, будемо малювати з уяви, тому що я дуже хотіла саме цей мейкап. Що ж, почнемо. Блін, я навіть не знаю, з якої частини обличчя почати. Я думаю, що досить. Можна починати щось клеїти, радіти життю. Такі от штучки. Ось такий от клей, якому вже дуже багато років. Вже задовбався жити, мабуть. Я йому допоможу закінчити це життя. Я думаю, досить. Якщо ви думаєте, що треба ще щось додати, пишіть в коментарях. Ну, мені просто лінь їх всі клеїть, тому я додам ось такої штуки. Трішечки зовсім. Нафарбуємо повіку.
Трішечки я додам такого червоненького кольору. Все. Ну і як безрум'яний в деяких зонах. Червоненький носик. Губки я чіткими робити не буду. Я думаю, що все. Народ, не зволікайте, підписуйтесь, напишіть в коментарях, що ви хотіли бачити, чи ви хочете, щоб я змінилась на блонд. Що ви думаєте відносно українського контенту? Нереально дуже багато думок на цю тему було. Я сказала, що я хочу розвивати український блогінг, український блогінг. Краще вести український, ніж взагалі ніякий, тому що мотивація, чим складніший контент ти робиш, тим менше в тебе мотивації. Пишіть в коментарях, що думаєте про це, і не забувайте підписуватися, ставити лайк. Сама собі купую квіти. От віники такі собі купую. Дуже дякую за те, що додивились це відео до кінця. Боже, я так старалась, так довго його монтувала. Ніколи не думала, що монтувати відео набагато складніше, ніж його знімати. Тому, будь ласка, хоча б лайкніть це відео. Ну і підпишіться. Не забувайте дивитись, силочки під відео. Па-па!